Попри всі розмови і в Україні, здебільшого у соцмережах, і тут, у Сполучених Штатах, навіть у серйозних виданнях. Взяти ту ж газету «Політику», що начебто військова допомога Україні зменшується. У Пентагоні ті чутки спростовують. І, як приклад, наводять новий рекордний 3-мільярдний пакет військової допомоги. Навіть повідомили, що конкретно в нього входить. Такого масштабного пакету військової допомоги не було за всю історію відносин Вашингтона і Києва. Ані до початку війни, ані після. By its very nature, this USAI package underscores our commitment. Цей пакет підтримує Україну в довгостроковій перспективі. Це багаторічні інвестиції у критично важливі оборонні можливості. Путін, схоже, вірить, що Росія може виграти війну на виснаження, здолавши з часом українців і їхнє бажання воювати, і похитнути готовність міжнародної спільноти продовжувати підтримувати Україну. Так от, цей пакет якраз є яскравим доказом, що це черговий російський прорахунок. А щоб у Кремлі розуміли, Україні є чим захиститися. В американському оборонному відомстві принципово не роблять таємниці із озброєнь, що потрапили до нового пакету. Він включає 6 додаткових ракетних систем NASAMS з додатковими боєприпасами для них, до 245 тисяч снарядів калібру 155 міліметрів. Це боєприпаси до артилерійських систем натівського стандарту, які були передані Україні, 65 тисяч снарядів для мінометів і 24 радіолокаційні станції. Ці РЛС спросив Київ для визначення місця перебування артилерії противника. Вони потрібні на Донбасі, де у розпалі фаза артилерійських дуелей, і де хаймерсам для ефективності потрібні максимально детальні дані, куди саме завдавати ударів. Для цього необхідні дрони, їх у цьому пакеті одразу дві модифікації – і Puma, і Scan Eagle. А ще передбачили можливості для ремонту того обладнання, яке вже поставили протягом минулих місяців. Це ж не автівка, не СТО не відправиш. Для озброєнь теж потрібне технічне обслуговування. І для цього зараз створили умови. Ну а щодо строків. У Пентагоні кажуть, що поставки почнуться за 2-3 місяці, передадуть те, що потрібно терміново, але триватимуть вони і весь наступний рік. Це, за великим рахунком, пакет на майбутнє, який дозволить Україні перейти на натовські стандарти. Що стосується озброєнь у цьому пакеті, то насправді ми говоримо і про зброю, на отримання якої за контрактами підуть місяці, а у деяких випадках знадобиться і рік, два-три, щоб доставити це все в Україну. Ми впевнені, що у нас є час, щоб навчити українців використовувати будь-які нові системи, із якими вони ще не знайомі. Значна частина грошей з цього пакету піде на тренінги та навчання, бо Україні зазвичай передають лише ту зброю, яку вояки вже вміють використовувати. Ну і ще одна важлива заява оборонного відомства. Американці, базуючись на даних розвідки, передбачають нову стратегію Кремля в Україні. А вона у затягуванні війни. І очікувані, що начебто Україна буде втомлена, а Захід зосередиться на своїх проблемах. Володимир Путін не відмовився від своєї стратегії захопити більшу частину України, повалити владу та повернути Україну як частину нової російської імперії. Що він зробив, так це подовжив терміни, визнавши, що все пішло не за планом, і його теорія перемоги – перечекати, поки українці будуть виснажені, поки ми перемкнемо свою увагу на щось інше. Він чекатиме, поки європейці зосередяться на високих цінах на енергоносії чи на чому завгодно. І тому такий пакет є надзвичайно важливим, бо ставить під сумніви всю теорію Путіна, який думає, що ми не підтримуватимемо Україну у довгостроковій перспективі. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.